ефірі Суспільного програма «Тема дня Крим». Мене звати Георгій Спасококольський. Зі мною в студії Леся Петрівська. Вітаю. Виїзне розширене засідання Комітету Верховної Ради України з прав людини у Херсонській області завершилося. Про це повідомляє прес-служба представництва президента України в Криму. На засіданні розглядалося питання захисту прав осіб, які проживають на тимчасово окупованій території Криму. Депутати відвідали контрольні пункти пропуску Каланчак та Чонгар, зустрілися з представниками громадських організацій та поспілкувалися з громадянами, що перетинають адмінмежу з Кримом. Які рішення були ухвалені, як візит депутатів відобразився на ситуації на межі з окупованим Кримом, про це будемо говорити сьогодні. В нашій студії член Меджлісу кримськотатарського народу Різа Шевкієв. Вітаю вас. Ну і, звичайно, головне питання, головна інтрига була питання води, що депутати мали відвідати ще й дамбу. Ну, до слова, зауважу, що дамбу вони все-таки не поїхали дивитись, тому що, права людини, дамба, вирішили, що для чого. Хоча, в принципі, якщо ви подивились, можливо, нічого страшного, від того вода в Крим би, напевно, не пішла, на силою погляду, так я не думаю, що могли б спрацювати. Ну, тим не менш, зараз давайте на початку дізнаємось безпосередньо з тими людьми, які були в тій делегації, що вдалося. У нас ще немає на зв'язку, ми хотіли включити Дениса Чистякова з Мінветеранів від тимчасово окупованих територій. Ну, тоді перейдемо, що ж, ми вже кілька днів поспіль говоримо, лишається інтрига. Чому ми говоримо про це в цій студії? Тому що про це говорять українські посадовці різні. І лишається інтрига. Одні кажуть, пустять, давайте пустимо воду в Крим, там же наші громадяни, інші кажуть, та ви що відбувається? Давайте, що ще? Давайте визнаємо там окупацію Криму, да і все. І такі є, да. Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія пустив свою кулю на це поле. Давайте послухаємо, що він з цього приводу сказав. Якщо дати воду в Крим, але мати велику якусь перевагу в перемовинах по Донбасу, я вважаю, моя особиста позиція, що я буду вважати це достатнім компромісом. Я б на таке пішов. Тому що в Криму так чи інакше водою будуть користуватись громадяни України. Якщо це буде отакий обмін на те, що вони відходять з усіма своїми збройними формуваннями до Ростова, ми встановлюємо повний контроль над нашим кордоном, в наших межах, і за це треба подати воду в Крим, я б на таке точно пішов. Як би ви поставились до такого обміну? Здавалося б, вода з Дніпра, вона ж нічого не варта. Хай тече, але відійдуть російські війська і їх проксі з Донбасу. Знаєте, ідея ніби прекрасна, але диявол, як завжди, в деталях. Коли перекрили поставку електроенергії, тогда мы выясняли, как будет вести наш народ там в Крыму. И вы знаете, было такое единение всех крымско-татарского народа, украинцев, которые там проживали, они все единодушно сказали, мы готовы терпеть все невзгоды и отсутствие электроэнергии, только лишь бы эти санкции сработали, чтобы оккупанты не выдержали. И это бы тоже явилось одним из методов, поводов, чтобы оккупанты покинули Крым. Также такая же реакция была относительно перекрытия воды. Единственные были, кто возмущался этим делом, это те несколько коллаборантов, которые по подготовке ФСБ выступали и говорили, что вот крымские татары, земледельцы, им это будет, они погибнут и так далее. Нет. Они выдержали, да, тяжело им было, они выдержали, они ушли от тех земель поливных, нашли другое себе применение и выжили, живут, и никто не просил массово, никто не просил, чтобы воду пустили в Крым. Поэтому поставка воды в Крым, она не актуальна для крымско-татарского народа
и тех патриотов, патриотически настроенных крымчан, жителей Крыма, украинцев и части русских, которые там уже живут давно и уже вместе с нами тоже переживали эту оккупацию. Поэтому заявление вот Давида Арам-Хания, да, оно настолько, знаете, мне даже стыдно, что он руководитель фракции, заявляет такие вещи, а потом оправдывается, что это было его личное мнение и так далее. Да? То есть он свое личное мнение он может выражать о понравившихся девушках, или, я не знаю, мужчина, как кто ему нравится, я не знаю. Но он может, это его личное мнение, и пусть он выражается, публично или не публично. Но когда он публично на ответ на вопрос журналистов отвечает так, это просто недопустимо. Я даже предполагаю, что фракция «Слуга народа» должны собраться и поменять этого руководителя фракции. На Макса Бужанського. Я жартую. Да. Хоча хто знає. Знаєте, що ми можемо згадувати Арахамія незлим тихим словом. Я перепрошую, у нас зараз на зв'язку Денис Чистіков, завідувач сектора Міністерства ветеранів і тимчасово окупованих територій в Херсонській області. Він теж, наскільки я знаю, брав участь в поїздці. Вітаю вас, пане Денисе. Добрий вечір. За результатами поїздки, чому депутати вирішили все-таки на дамбу не їхати? Головне завдання взагалі цієї виїзної комісії було ознайомитись з ситуацією і як саме мешканці тимчасово окупованих територій перетинають адміністративну межу, які послуги, як вони отримують, і безпосередньо в Херсонській області вона як найбільш наближена до окупованих територій. Скажіть, що змінилося зараз? ЦНАПи працюють на пунктах пропуску. Чи покращилася інфраструктура? Зараз якби безпосередньо на КПВВ вже мешканці тимчасово окупованої території Крим можуть отримати адміністративні послуги. Взагалі, згідно переліку, їх вже понад сотню, але основні це отримання ID-карток і закордонних паспортів. ЦНАПи забезпечують вказану послугу. Тобто прямо в пунктах пропуску в ЦНАПі можна собі оформити, кримчанин може приїхати і в ЦНАПі оформити закордонний паспорт? Сьогодні безпосередньо на Чангарі ми стали свідками, коли безпосередньо кримчани отримали вказану послугу і вона пройшла якби онлайн без перешкод. І за підсумками поїздки, виїзної поїздки комітету, серед них такі: скасування, наприклад, вільної економічної зони Крим. Можете більш розширено розтлумачити, для чого таке рішення, які будуть його наслідки, якщо таке рішення буде? Основною метою це якби повернути до конституційного простору мешканців тимчасово окупованої території, тому що згідно з цим законом вони визнані були нерезидентами та були певні складності при перебуванні на контрольованій частині України. Після скасування вони отримують, тобто це і певні податки, які на них покладались згідно цього закону, вони будуть анульовані. Разом з тим, в розвиток цієї ситуації будуть рекомендовано створити безпосередньо в Херсонській області вільну економічну зону Херсон для сприяння розвитку Херсонської області та надання поштовху для повернення стимулу реінтеграції та деокупації тимчасово окупованої території. Одна з рекомендацій комітету – це спрощення в'їзду іноземних правозахисників, адвокатів та журналістів до тимчасово окупованого Криму. Про що йдеться? Це вчора була ініціатива громадських організацій. Вони зазначають, що коли відбувається порушення прав людей, потрібно термінове втручання як адвокатів, так і правозахисників. А іноземці для оформлення дозволів на в'їзд, вони витрачають певний час і вони не можуть своєчасно реагувати на ці виклики. Щоб прискорити ситуацію і адекватно і об'єктивно реагувати українській стороні на виклики окупантів, запропоновано було і підтримано щодо спрощення процедури в'їзду саме адвокатів та правозахисників і міжнародних організацій. А чи йдеться про таке спрощення, що вони зможуть в'їжджати тепер і з території Росії, наприклад, в окупований? Це вже буде розроблятися, це лише була пропозиція, але вона буде розроблятися і пропонуватися до обговорення. Конкретних кроків ще не було обговорено на цьому.
Ну, тобто про це не йшлося ще? Ні, це була ініціатива, яка була підтримана, але вона буде пропрацьовуватись і вже виноситися як документ в подальшому. Ще одне питання – це вирішення питання щодо захисту прав дітей-сиріт з Криму. Про що йдеться? Ну, це стосується питання, що на тимчасово окупованих територіях залишились діти-сироти, які не мають можливості виїхати, тобто не батьків. Для виїзду їх повинні були раніше супроводжувати батьки, і у них є певні складнощі для отримання як паспортування і інших. Тому будуть дане питання більш глибоко пророблятися, щоб їх повернути в правовий простір нашої держави і надавати повне сприяння і допомогу, щоб вони не залишились, тому що більшість проблемних, ті особи, які зазнають порушень, вони вже мають під захистом держави, і держава якось реагує. Щодо дітей-сиріт, на даний час, на жаль, є найбільш пропрацьоване це питання, тому їх було прийнято рішення повернути в правовий простір і надавати, також забезпечити їхні права конституційні, які передбачені законами України. Дякую, пане Денисе. Прошу. Ну що ж, повернемось до питань води. Отже, Давид Арахамія не виключив можливості такого обміну, якщо Росія виходить з Донбасу, то ми пускаємо воду в Крим. Ну, цікаво, що про це думає Росія. Ну, власне, прес-секретар президента Російської Федерації Пєсков таким чином прокоментував, що думає про це Росія. Що стосується Криму, це російський регіон, і, безумовно, в рамках існуючих програм розвитку забезпечується і водопостачання цього регіону. Якщо є якісь пропозиції по додатковому водопостачанню на комерційній чи іншій основі, вони можуть бути розглянуті. Ну і Дмитро Пєсков додав, що Крим – це окремо, підкреслив, що це територія Росії, а Донбас, ну, це ж внутрішній конфлікт Росії, громадянська війна. Ви там домовляєтесь з ДНР, ЛНР, там вносите зміни до Конституції. Це зовсім інша історія. Да? Ну, як, власне, всі ці роки, з 2014 року, Росія розділяє кейси. Крим – це не обговорюється, а Донбас – тут треба домовлятись, але з цими республіками у вас же громадянська війна. Тобто, ініціатива Арахамії навіть, або його особиста думка, яку він висловив, це одне, а Кремль продовжує говорити те, що він говорить. Да, Кремль даже не клюнул на эту удочку, которую закинул Давид Арахамия. Ну тут питание даже насправді, на это а не хто ці клюнул, он удочки сказал, закидає? что Донбасс это не то, что обмен на воду, а это само по себе. Да? То есть, насчет покупки воды, видимо, они будут подписываться. Просто покупать воду. Там можно вода в обмен на знижки. Да, заключить договор с Украиной, это покупать воду или счет поставок газа. Но в этом случае Украина, если подпишет такие договора о поставке воды, этим самым будет признание оккупации, признание аннексии Крыма агрессором России. Поэтому этого ни в коем случае делать нельзя. И я думаю, хватит разума и сил в депутатском корпусе и у президента, чтобы не повестись на такие игры. Не повестись. Это очень опасная игра. Это далеко идущая игра, потому что все мировое сообщество напрягается, теряет большие финансовые ресурсы из-за санкций, которые они навесили на Россию, от них вред для них тоже есть. И вдруг Украина дает воду, или продает воду, или разменивает на что-либо. Это просто недопустимо. Мы тем самым признаемся перед миром, что Украина, в принципе, соглашается с переходом Крыма в состав России. А это нельзя делать. Если такое правительство, если будет обговаривать такие варианты обмена Крыма на воду или на Донбасс, как бы ни звучало, то в этом случае мы, коренной народ, крымско-татарский народ, должны будем пересмотреть свою стратегию развития народа. Мы совершенно не собираемся оставаться в лоне России
где они нас окончательно уничтожат, это уничтожение нашего народа они начали с 1783 года. И в аккурат каждый век, каждое десятилетие они это повторяют. Ну, і це, сейчас, про це є і прийшов, демографічна статистика і- зменшення кількості кримських татар в Криму на своїй И батьківщині. сейчас подошел такой этап, что и поэтому мы никогда не согласимся быть в составе России. Если Украина, какие-то политические силы примут такие решения, то я не знаю, я же говорю, мы стратегию будем пересматривать. То если от нас откажется Украина, мы не пойдем в Россию, тогда мы будем провозглашать свободный Крым. Понимаете? Это, как сказал недавно Гарри Табах, он в своем рассуждениях, он сказал, что у него такой другой подход был, что Россия со временем будет распадаться на различные государства, Ніщо не которые, вічне, да? это Всі імперії естественно розпадаються. существует, это Кавказский, Татарстан, прочий, Сибирь, Урал, там останется Московия. И вот в этом случае, что Крым может состояться, один из вариантов, как свободное государство, которое будет тесно сплетено договорами с Украиной, в дружбе и сотрудничеством. Вот такой вариант он тоже, как предположение, сказал. Цілком може бути. Всякое может быть. Поэтому мы, например, мы любим Украину. Мы его полюбили с первого раза, как приехали. Хотя чиновники, власть Крыма нам противодействовала. Я вам скажу, чиновники українські, вони збиткувалися з українців не Но мы менше. всегда это чувствовали, что И это продолжают рука свою черную Москвы. справу. Рука Москвы. Мы так чувствовали, да, что это. Но когда рука Москвы как бы отошла от Украины, и власть взяли, народная власть уже как бы в Украине, и такие вот суждения, они просто Правда, чиновники ті самі недопустимы. лишились. Недопустимы. Да, але неприємно. Если так будет. Перепрошую, про чиновників. Ну, що думає Кремль, ми почули. А що ж каже офіційний Київ? Ну, якщо Арахамія – це голова фракції, то що думає Офіс президента? Помінявся замість Богдана у нас тепер Андрій Єрмак, який вів, до речі, попередні переговори з Кремлем щодо обміну утримуваними особами. Ну, власне, що він про це каже, давайте послухаємо. Що стосується заяви Давида Арахамії, я теж, як і ви, вчора був такий важкий день, і я мав змогу тільки прочитати про це в інтернеті. Тому сьогодні я сподіваюся, що побачу Давида, спитаю в нього, що він мав на увазі. Але я можу вам сказати, що вчора це була особиста думка Давида Арахамії. Я послухав ще раз, я сьогодні разів 10 це інтерв'ю слухав, я не почув, якщо Кремль, Пісков сказав, ні, Крим російський, точка, все. Тут тут немає крапки, немає коми, немає знаку оклику, немає знаку запитання. Є знак запитання, а чого ж там думав Арахамія, я в інтернеті прочитав. А що про це думає Офіс президенту? Так буде вода чи ні і крапка? Ви почули щось? Може я прослухав, може зіслухав? Ермак должен был сейчас сказать четко, обозначить, что никаких торгов по Крыму не будет. Крым – это территория Украины. Вот так он должен был забить. Я не почув. И не говорить, я с ним поговорю, и что там это, за что выяснять? Он должен четко застолбить вот так, никак ни шагу назад. А хочете послухати заяву, там де є крапка? Потом пусть давайте нам, будь ласка, с ним. пряму мову Ріфата Чубарова. Перспективи є. Ми обов'язково пустимо воду, але лише тоді, коли перші колони російських військ, вони в'їдуть на Кримський мост в сторону, власне, Росії. Тобто вода піде перший день, як вже відбудеться деокупація. Раніше жодної води, жодної каплі по Північно-Кримському каналу. Бо постачання води – це укріплення окупаційного режиму, це укріплення Криму як військового такого форпосту Росії. І тому ні, як зараз немає електропостачання, немає водопостачання і немає, бачите, і товару такого постачання. І це буде до того часу, поки не буде відновлений державний суверенітет України над Кримом. І крапка.
Тут крапка є. Все зрозуміло, все прозоро. Ну, хочете щось прекрасного. Пам'ятаєте першого президента України Кравчука? Пам'ятаєте? Ну, ви сказали, народна влада прийшла. Ну, він був комуністичним очільником України, УРСР. Потім, перший президент, якби нові-старі обличчя. Він ходив на один канал, і там такий Піховшик, пам'ятаєте, був колись в часи Кучми, популярний ведучий, популярний ведучий там, на певному каналі з певним ухом. І знову ж таки вони обговорювали, там, пускати воду в Крим чи не пускати. Ну і Леонід Макарович, давайте послухаємо, що він з цього приводу сказав, наш Аксакал. Я не можу зараз сказати про акт доброї волі. Ми все купуємо в Росії і часто переплачуємо. Якщо домовляться купувати, платити і за газ, і за воду, як належить, нічого не падає нам з неба. Ми все робимо своїми руками. То можна було і потрібно було розглянути це питання. Можна було б розглянути. У мене є зустрічна пропозиція. От чим прославився Кравчук? Чим? Яким артефактом? Чем? То, что он сдал Украину. Артефактом? Яким предметом? Ядерное оружие? Вы это І имеете? навіть не цим. От що знакове символізує, одна річ, яка знаково символізує епоху Кравчука? Ну, как первый президент. На коліщатках така сумочка, на коліщатках Кравчучка. Пам'ятаєте сумки Кравчучки на коліщатках з ручкою? А якщо возити воду в Крим Кравчучками? От так поворот. Ну, це жарти жартами, але це не смішно. Тому, бачимо, пробні камені в цей бік, тобто Росія каже, ні, ми, можливо, торгувати, але тим не менш все одно продовжують озвучувати і озвучувати ці варіанти торгу і так далі. Ну, ще, може, тиждень-два, і громадська думка звикнеться. Та ладно вже, господи, замучили ви нас цією водою, давайте вже, пускайте воду. Може таке бути? Этого не будет. Мы не допустим. Мы крымские татары, тот актив, который находится здесь, в Киеве, я думаю, на не только крымские татары части, этого не и не допустят. только, все передовое. Да, кстати, все те, кто любит Украину, все, которые болеют за свое государство, выйдем и будем ломать эти вещи. Принципиально выйдем с пикетами, митингами и так далее. Но этого нельзя допустить. Это один из первых шагов примирения с оккупацией и аннексией Крыма. И то, что сопоставление с тем, что газ покупаем, то покупаем, это несоизмеримые вещи. Это разные вещи. Когда мы продаем воду, вода нужна для в основном, если кроме населения, там есть большие военные силы России, которые нуждаются в этой воде. Воды для населения Криму выстачает. Они обустраивают свои военные части, строят ракетные шахты, большие дороги для военной техники, и вдруг им приходится еще думать о воде и так далее, понимаете? Это для них накладно, тем более есть санкции международные, и вот для них это неудобно. Там в России могут роптать, что сколько можно этот Крым, в котором даже воду надо завозить, понимаете? Они с Крыма хотели что-то иметь, а здесь надо отдавать. И вот этот принцип отдавать их всегда раздражает. И население России, это их раздражает, они устают от этого. А если мы дадим им воду, они скажут, все, слава Богу, вода пришла, теперь Крым наш, понимаете? Нельзя давать им такого повода, вот такого морального повода. Трошки інше питання, марш на Крим. Анонсований Рефатом Чубаровим. Світ проти насильства та окупації, марш гідності. Як ви це бачите? Ну, такой марш мы еще говорили, это в 2016 году обсуждали. А ви підете?
Меджліс же заборонена Я, организация да, в России. не, я обязан просто пойти. Если председатель Меджлиса объявил такую акцию, я как член Меджлиса обязан присоединиться, пойти. Только надо смотреть. Должны быть варианты А, Б, В. В каком формате мы пойдем. Ну, Сколько по-перше, можуть человек росіяни будет? просто не пустити. Есть варианты. Заблоковать Нет, сначала дорогу. численность. Если, допустим, 200-300 человек, это одно. Пусть 500 человек. В этом случае первый вопрос. Как пустят украинские пограничники отнесутся к этому? Это тоже неизвестно. Они тоже скажут, давайте паспорта и проходите по одному. Могут. Могут. Логично. Вот. Дальше в российские они тоже скажут, пожалуйста, паспорта проходите. Ну, це технічний момент. Так от. Але ж ви можете поповнити цей так званий обмінний фонд Вот. заручників. Во-первых, мы будем проходить, эти 500 человек, это будет 2 дня проходить. Эти пункты, понимаете? И собираться там, люди устанут на той стороне, им не будут встречать с хлебом, с солью. Понимаете, они останутся на пустыре, Я думаю, там з автозаками у них будуть їх настроение, зустрічати, им, это упадок сил будет просто. И в этот момент они будут отлавливать из этой массы тех, которые им нужны, чьи фотографии у них есть, и чья, Але марш кто потрібен в чи ні? базе, паспорт как только... У нас 1 хвилина. Всё. Марш потрібен чи ні? Марш потребен. Марш потребен, формат надо думать, обсуждать. Марш потребен, надо сколыхнуть мировое сообщество новым каким-то информационным сбросом, понимаете, обратить внимание на Крым. Необходим он, потому что вот этот малость этой информации приводит к таким, как Давид Арахади, да, вот приводит к таким мыслям уже. А если это будет звучать о Крыме и так далее, новыми какими-то акциями, привлекать мировое сообщество, то тогда это, поэтому он необходим. Ну, можна і ход конем. На чолі маршу поставити Давіда Арахамі. Подумайте про це. Дякую вам за розмову. Ну, жарти жартами, насправді все місцями сумно, ну, а місцями тривожно. Побачимо, як воно буде далі. Це була програма «Тема дня Крим». Дивіться нас щодня. Бережіть себе, на все добре.